2019 рік в Угорщині проголошений роком Ференца Ракоці II. Дитячі роки майбутнього князя Трансильванії, сина Ілони Зріні, пройшли на Закарпатті, а саме у Мукачівському замку. Долучилися до вшанування пам'яті про видатного політичного діяча та військового, артисти камерно-інструментального ансамблю «Угорські мелодії» обласної філармонії. Взагалі дуже цікава в нього історія Ракоці II. І тому ми музичними творами хочемо показати цей період, цей час, в якому він був. І хочемо донести до людей танці, музику, сольні співи. Тож увесь музично-танцювальний контент організатори підібрали таким чином, аби якнайповніше передати епоху минулих часів. До прикладу, такими є куруцтанці та вербунки. Дуже приємно працювати в цьому колективі. Танці приносять мені задоволення. Приємно доносити до наших меншин, що проживають на Закарпатті, їхню вже культуру, що як це було раніше, показувати їм їхні же рідні твори. Програму концерту склали твори Лаво Тияноге, Іштвана Мартона, Януша Бігарі та Вінце Зігмунда. Я дуже тішуся, що наш ансамбль зміг долучитися до відзначення року Ракоці таким концертом. Адже із Закарпаттям Ракоці пов'язує багато чого. У Мукачівському замку пройшли його дитячі роки. І саме тут були підняті його прапори у боротьбі під гаслом «З Богом за батьківщину та свободу». Долучився до мистецького заходу артист Закарпатського народного хору Шандор Шрайнер. Тарагот – старовинний угорський народний музичний інструмент. Як найкраще передає аутентичні мелодії історичної епохи 17-18 століть, у якій жив Ференц Ракоці II, зауважує Шандор Шрайнер. От 1700-800 роки, ми говоримо, коли тарагото це був одним із найважніших інструментів того часу, коли з замка в замок могли передавати дуже важливі інформації, тим більше, коли якісь війни йшли, чи якась радість була, інші мелодії були. Тарагото – це розкриваєш душу. Розкривали свої душі на тараготі і солдати, і люди, і танцювали під них. Ну і від того йшло от народні танці, і після того вже і ми виступаємо вже як довели до академічного, до камерного це все. І цікавіше і цікавіше програми можемо готувати. Сьогодні ми представимо програму до річниці другого Ракоці Ференца. Нам дуже приємно взяти в цьому участь. Це абсолютно інша музика. Це не просто народні пісні чи з оперет. Це інша музика, це окремий, як скажемо, як пласт цієї музики. Артисти ансамблю «Угорські мелодії» також зауважили, що кожною концертною програмою вони намагаються показати багатство мультикультурного життя Закарпаття.